мене президента України Верховного Головнокомандувача. Це було склад для нагородження вище. Командира туди не збирав кінцю. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Шановні присутні, шановні панове офіцери, шановні військові, українці. Маю честь сьогодні бути тут. Подякувати вам за вашу службу, за те, що бороните нашу землю, Україну, сім'ї наші. І хотів би також привітати вас з усіма святами, з Великоднем, побажати вам тільки перемоги, того, що бажаю кожному українцю і те, що дійсно дуже так важливо нам всім. Бажаю зберегти себе обов'язково для України. Такі міцні люди після перемоги, обов'язково впевнений, разом відбудуємо Україну. Хотів би також, користуючись цією нагодою, перед нагородженням згадати тих, хто повинен отримати найкращі нагороди. Це ті герої, яких сьогодні, на жаль, немає з нами, але вони назавжди в нашій історії, світла пам'яті. Ну а вам ще раз бажаю здоров'я, вам, вашим сім'ям, і щиро вдячний від кожного українця, кожної українки за той великий шлях, який ви проходите щоденно. Слава Україні! Дякую. Також шеврони 110-ї бригади, дивлюся ваше звернення. Так, я встав.